буде номер 307. I Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Witam Was, drogie braty i siostry, na Eucharystii, na Świętej Mszy. Pomaleńku, bardzo powracają się do takiej normalności. Tym bardziej, że rozpoczynaється jakiś nowy, tak samo etap szkolny, katechetyczny nasz i tam się w особливий sposób, jak rozpowiadali, chcą modlić w intencji dzieci, młodzi naszej parafii, za wszystkich nastawników, wychowawców, katechetów, wszystkich tych, kto dopomaga nam w duszpasterstwie, potrzebnych łaskaw, darach Ducha Świętego, jakby ten informacyjny głód odbył się w pierwszym czasu, ale tak samo jak przyniósł dobre plony naszego wzrastania, nie tylko intelektualne, ale tak samo wzrastanie naszej wiery, naszego poznawania Boga. A u pierwszym czergu, myślę, nasze zустрічі poznawanie Boga odbywaється na Eucharystii, Świętej Mszy. Тому хочемо odkryć nasze serce sięgnie na присутність Бога тут серед нас, який хоче прийти і приходить і давати нам свої ласки, а нам потрібні в нашому щоденному житті. Тим, як ми зростали, мінялися, як ми в цій дорозі до святості крок по кроку йшли наперед. А как будем действовать в этих святых таинствах, станем в правде перед Богом и перепросим Его за все наши грехи и провины. Spowiadaju się Bogu Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, ужинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию,
молиться за меня, для Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. wieczna dla świętej pamięci Jadwigi i całych Aleksandra. Proszę się, Pan dobry Bóg, przyniał do suplentności zbawienia. Modlę się, Wszechmogący Boże, wierszyniu wszelakiej doskonałości, napełni nasze serce любовью do Ciebie i dopomoże nam wzrastać u pobożności. Podtrzymaj łaskawie, zachowaj nas усё dobre. Przez Pana nasza Jezusa Chrysta, Twojego Syna, niech z Tobою żyje i wладарить у jedności Ducha Świętego, Bóg przez wieki wieczne. Читание книги пророка Иеремии. Ты намовлял меня, Пане, я поддался на море. Ты был мощнейший и перемог меня. Я становлюсь опаснейшим каждый день, и всех пять меня. Бо коли только начинаю говорить, кричу об насилии, облегчаю спустошение, потому что слово Пана стало причиной осужденных и насмешек с меня. Я сказал себе, не буду вспоминать его и не буду больше промовлять во имя Ягоное. Але в моих костях з'явился небы пылающий огонь, что был замкнен в костях моих. Я стремился терпеть его и больше не могу. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Бо
Божа Тебе, прагне душа моя. Божа Тебе, прагне душа моя. Боже, Ты мой Бог, Тебе шукаю, Тебе прагне душа моя. Мое тело по Тебе тужит, у земли пустынной, засохлой и безводной. Боже, Тебе прагне душа моя. Так я в святыни углядаюся в Тебе, как убачить Твою силу и славу, бо милосердность Твоя лепшая за життя, уста мои будут хвалить Тебе. Боже, Тебе прагне душа моя. Так буду благословлять Тебе в моем житті, и вознесу руки во имя Твое. Душа моя насыщается ніби тлущем и луком, и усты мои славят Тебе радостным спевом. Боже, Тебе прагне душа моя. Бо Ты стал моей допомогой, у тени крилов Твоих узрадуюся, до Тебе мкнется душа моя, тримай мене Твоя правица. Боже, Тебе прагне душа моя. Читание послания святого апостола Павла до Римлянам. Прошу вас, браты, просвітить Божию, отдайте ваши тела на хвалу живую, святую, приємную Богу, на разумное служение ваше, и не достосовывайтеся до этого веку, переменяйтеся про обновление розуму вашего, как вы познали, какая воля Божия, добрая, приємне і досконале. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Нехай Отець нашого Пана Ісуса Христа просвітлить Боже серця вашого, как вы ведали, ушим надея покликання нашого. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия по Матфея. У той час Jezus пачаў адкрываць сваім вучням, што ён павінен ісці ў Єрусалим і шмат выцерпець ад старэйшых, першасвятароў і кніжнікаў і быць забітым, і на трэці дзень уваскрэснуць.
Adwiąwszy jego u bok, Piotr począł dokarać go, кажучи: "Пошкодуй себе, Panie, niechaj nie zdarится Tobie tego." I on же, повернувшись, сказал Петру: "Отойди от меня, сатана, ты для меня спокуса, bo думаешь не об tym, что Божие, ale об tym, что человече." Wtedy Jezus сказал uczniom swoim: "Kiedy kto chce iść za mną, niechaj odreczется siebie i weźmie krzyż swój i idzie śladem za mną. Bo той, kto chce życie swoje zbierać, zagubić jego, a kto zagubi życie swoje dla mnie, to i znajdzie jego. Bo jakaż będzie korzyść człowieku, kiedy on zdobędzie wесь świat, a duszy swojej przyniesie szkodę? Albo co dać człowieku zamian za duszę swoją? Bo przyjdzie Syn Człowieczy w sławie Ojca swojego z aniołami swoimi i wtedy oddać każdemu powodle uczynków jawonych. Это слово Pana. Umiłowane Chryście, brody i siostry, сегодня pierwszy rozkaz dzisiejszej Ewangelii każe tym, że Jezus począł odkrywać swoim uczniom, co on powinien będzie zrobić, wejść w Jeruzalem i szmat wycierpieć. I kiedy rozpoczynaje to mówić od razu, после tego pytania, jakie my poczuli na minulym tygodniu, kiedy Pan Jezus zapytał się, kim ja dla was jest. I pamiętam właśnie ten odkaz Piotra, jaki każe: Panie, Ty Mesja, Ty Syn Boga żywego. I wtedy, kiedy Jezus poklикał apostola Piotra i uczynił jego skałą, na jakim każe: pobuduj kościół, jakiego nigdy nie перемогут bramy piekielne. I od razu после tego właśnie było rozmową na ten temat. Pan Jezus przechodzi do tego, jak to ma stać. I rozpowiadają tym, że On ma zbawić wszystkich nas przez cierpienie, muki i krzyż. I na dzisiejszej Ewangelii pokazuje nam takie dwie prawdy. Pierwsza to prawda pro nas, prawda pro człowieka. Prawda o tym, że my możemy stać spokusem. Сегодня tak w tłumaczeniu czytamy. Ty dla mnie spokusa, tak Pan Jezus mówi z Piotrą. To prawda pro nas. A co ciekawe, bo tak ta spokusa to tak перекладено, jak to ubrać u słowa, jak to tak miało to przywożo wyglądać, ale kiedy dosłownie my zwierniemy się do tego słowa, jakie używał Pan Jezus, to to słowo skandalon greckie. Skandal dobry, my wiemy, że to jest. Czasami może i udzielniczą je, ale to słowo oznacza nie prosto spokusa, się tak myślę, ale przeszkoda, albo kamień, to i na drodze, a w jaki spotyka się człowiek. Poglądajcie, jak chudka pomieniała się, скажем, сутність Петра od камня, скали, на яким побудує костьол, і що брами пекельні не перемогуть, до вигляду тої перешкоди, чи того камня, об який спотикається якби Єсус, який Петр, який увоходить перед Єсусом. Это правда про нас, что вельми короткая древность, так naprawdę. Może nie mocno zmienić, bo a co zmieniło się tak naprawdę? Czyż Piotr czegoś chciał brenda? Думаю, każdy z nas сказałby to samo, u той moment. Kto by z nas, kiedy ktoś z nas mówi: słuchajcie, ja tam coś tam nie będzie
теперь буду терпеть, буду хвореть, буду сейчас помру и так далее. Ну и близкие, да не будет, все будет добре, но первое, что наше такое людское жадание, это подтримать, успокоить. Нічого такого дивного, що Петр у такий спосіб відповідає. Але стається в цій спокусі. Чи ти перешкоди? Чому? Тому що Пан Ісус каже, тому що ти думаєш о тим, що чоловіче, а не в тим, що Боже. И вот эта перемена, и подойдите от этого момента, это вельми легко. Когда не справа графу, конкретно учинку надо, а і справа нашого мишлення, справа нашого бачення. Отсюда сьогодні, глядите, святий Павел у листі до римлянам, вельми конкретно нам это сьогодні говорить, що він каже, переміняйтеся через обновлення розуму, через ваше мишлення. Переміняйтеся через обновлення розуму, через ваше бачення, через вашу ментальність. Не ментальність этого світу, яка так направду зарядила нікуди. Але нехай у вас буде така ментальність Ісуса Христа. Це християнська, яка будується на Божому Слові. Яка так само не утікає від крижа, бо видить в этом так направду збавлення. Видит что-то большее, чем только терпение. Меняйте розум ваш, как вы познали, какая Божья воля, добрая, приятная, досконалая. Это вельми важно, бо крок от того, как быть с Христом и быть в лучности с Ним, а стать перешкодой, вельми маленький. Вы глядите, вот этой перешкодой, этим камнем, ми можемо стати так само в нашому житті щоденним. Бо так направду кожен з нас в якомусь сенсі з'являється скалою, чи тривалим, фундаментальним для когось іншого. Батьки для дітей. Треба сказати, святари, коли так ось для своїх вірників. І не мають стати певною ось таким знаком тривалості. Але можемо так само ми стати ось цим камнем, який буде відводжувати від Бога, який буде перешкодою. Але це в дочиненні всіх різних, наших відносин, наших зустрічей. Наших... Раз. Не хоче більше. На вулиці, напевно, не почують. І це дотичить ось гэтай такой нашей... Bo гэта датычыць менавіта нашых вельмі часта вось гэта носіць, дзе мы з аднаго боку маем быць узмацненнем, маем вось стаць вось гэтай скалой, а можам стаць гэтым камнем, аб які хтосьці спатыкнецца, перашкодай. Скорее всего, там села агульна. Вось. І, ну, вось гэта адно як бы бачанне, а другое, на што сёння хацелася звярнуць увагу нашую, гэта на ту праўду пра Пана Бога. Бо яна таксама вельмі яскрава тут паказаная. Менавіта ў гэтых адносінах. І зноў жа звязана з гэтым перакладам, які да канца недасканалы, канешне. Бо сёння мы чуем, як у вусны, Пан Jesús гаворыць, адыдзі ад мяне, сатана. Гэта слово ён кіруе да Петра. І, грэцкі пераклад ён гучыць зусім інакш. І тут уводзіць нас у зман, пэўны. Бо што мы адчуваем, калі чуем гэта слово «адыдзі ад мяне, сатана»? Якби Пан Jesús праганяе Петра. «Адыдзі ад мяне, ты не справіўся. Я цябе паставіў, зрабіў цябе скалою, зрабіў цябе фундаментам, а ты не справіўся, ты вось адразу туды дайшоў. І таму «адыдзі ад мяне, сатана». І грэцкі пераклад гучыць інакш. «Стань за мною». «Пайдзі, ідзі за мной». Гэтыя словы, штосьці сталася, гэтыя словы
Пан Єзус перший раз скерував до Петра, коли його покликав на апостола. Він казав, іди за мною. Іди за мною. Що це значить іди за мною? Це значить стань моїм учнем. А ученик – це той, який іде за наставником. Який іде за наставником. А тут ми можемо поглядіти, як Петр вийшов перед Єсуса і почав у добрій вірі, був таким жаданням, почав його так само повчати. І тому пан Єсус говорить, вернися, іди за мною, стань за мною, стань і знову моїм учнем. Пойди за мною. Це вельми важливо, бо це учень, який той, який оглядається на наставника, який услуховує Боже Слово, які ідеї, які живе в огляді. Чому так важно йти за Ісусом? Бо збавлення приходить через Його. І неможливо нам збавитися, коли ми не будемо Його учнями, це значить не будемо йти за Христом. Це Він, який проточує нам цей шлях, яким ми крочимо. І тільки в такий спосіб це можливо. Інакше ніяк. Тому пан Єсус сьогодні говорить Петру, стань за мною, стань моїм учнем. Це цудовна правда для кожного з нас. Бо пан Єсус у відношенні до нас так само не забирає свої ласки. Святий Павел так само в листі до Римлянам пише таке чудовне слово, це 11 розділ, 29 вірш, де він каже, що Бог, дары и покликание Божие неизменные. Дары и покликание Божие неизменные. Это значит, что Бог нам уже дал раз, то уже не шкодуя и не забирая, говорит, ты не справился, ты не зробил, ну то давай мне назад. Божие дары, Божие покликание неизменные. И Он даючи нам їх, і Он хоче, щоб ми наступно вертались. І тому говорить, вертайся до мене, не лети від мене. Это значит, все, больше ничего не хочу иметь спорного с тобой. Нет. А вертайся за меня. Стань моим учнем. Вернися до меня. Это вельми важно. И думаю, это так направду для кожного з нас наполняє, напевно, великою надією, що ми завжди можемо вернутися до Христа. Що це не закрите. І якісь ті справи, чи грех в нашу життю не увійшов, так направду у нас є можливість вернутися. Бо невстовно Єсус говорить, іди за мною, до кожного з нас. Сьогодні ще до нас свій зворот скерував час арцибіскуп Тадеуш Кондрусевич, як старшиня конференції католицьких біскупів, у яким захоче нас до молитви і танці за Білорусь. Така ласка, так само його послухайте, це вельми важливо у цьому часі, який ми переживаємо. Глибоко побажані святорики, скривані особи, дорогі вірники, люди доброї волі. Наша батьківщина переживає небачний до цього часу громадсько-політичний кризис, який з дня на день поглибляється. У миролюбній і поміркованій Білорусі, а именно такой наш Україна вірують у світі, брат підняв руку на брата, у виніку чого пролилася кров і шмат людей потерпіло. Велику тривогу викликає сьогодні і складана економічна ситуація. Нам погрожає міжнародна ізоляція. Раскол громадства повеличивается, что не обещает ему доброй будучини. Бо, як каже Христос, кожне владарство поделено само у себе, спустошается, и кожный город, дом, поделено сам у себе, не выстоит. Уже частей можно почуть думку, что реальной становится погроза громадянской войны. Об чим ніхто з нас не може навіть і подумати, ще не мог навіть подумати кілька місяців тому. Відомо, що для ефективного лічення хвороби найперш необхідно поставити діагноз. Щоб потім призначити відповідне лічення. Подобне повинно бути і при вирішенні теперішнього кризису, який досягнув свого апогею після недавніх президентських виборів. Разом з пошуком знешніх причин такого стану речей необхідно звернути увагу на духовне, даби признати, що наше громадство духовно хворе. На початку 90-х років минулого століття ми отримали свободу. Це великий і випокутований нашим народом дар, але одночасово і велике завдання. Наш народ прийшов через тяжке випробування атеїстично-тоталітарного режиму. І
выстаяў ва ўмовах несвабоды, але ці ведаем, як выстаяць у свабодзе? Найновшая гісторыя паказала, што не. Прывабнае слова «свабода» мы прынялі як магчымасць жыць без абмежаванняў і адказнасці без захавання Божага закону. Прымаюцца супярэчныя устаноўленаму Богам парадку законы, якія вядуць да маральнай разбэшчанасці, разбураюць сям'ю як падмурак грамадства, не шануюць Божы дар жыцця і ім маніпулююць. Прапагандуецца антыдухоўная культура, рэлігія не дапускаецца ў навучальныя установы, у сілавыя структуры і іншыя установы грамадскага жыцця. Не урэгуляваны адносіны паміж рэлігійнымі арганізацыямі і дзяржавай, а існуючае заканадаўства аб рэлігійных арганізацыях і свабодзе веравызнання ўжо даўно не адпавядае рэчаіснасці і прынятым у свеце стандартам. У выніку рэлігійныя арганізацыі не могуць у поўнай меры рэалізаваць свае магчымасці найперш у справе выхавання на вечных і нязменных духоўных каштоўнасцяў новага чалавека, які будзе адказна і сумленна выконваць свае абавязкі і паступаць так, каб у будучыні не ўзніклі складанасці, з якімі мы цяпер сутыкнуліся, і не ведаем, як іх вырашыць. Добры вернік – гэта добры грамадзін сваёй краіны, які клапоціцца пра яе духоўнае дабро і матэрыяльны дабрабыт. Узніклы крызіс – гэта непазбежнае наступства граху беззаконня. Таму неабходна прызнаць грэх асабісты і калектыўны і пакаяцца з мэтай перамены нашага жыцця. Замест хлусні павінна запанаваць праўда, замест зла – дабро, замест нянавісці – любоў, замест асуджэння – прабачэння, замест згубных падзелаў – еднасць. Прызнаючы прынцып справядлівасці, нельга забыцца пра верхавенства любові. Без гэтага немагчыма вяртанне да нармальнага жыцця. Зыходзячы з праўды пра бязмежную міласэрнасць Бога, трэба памятаць, што кожны чалавек пакліканы да таго, каб быць міласэрным і прабачаць бліжніх. Святы Ян Павел II казаў, што любоў і згода будуюць мір, а нянавісць і гвалт яго руйнуюць. Хрысціянства вучыць перамагаць зло дабро. Таму асабліва актуальнымі з'яўляюцца сёння словы францішканскай малітвы аб міры. Пане Божа, зрабі нас прыладамі Твайго міру, каб мы сеялі любоў там, дзе пануе нянавісць, прабачэнне там, дзе пануе крыўда, адзінства там, дзе пануе падзел, праўду там, дзе пануе аблуда, веру там, дзе пануе сумнеў, надзею там, дзе пануе роспач, святло там, дзе пануе змрок, радасць там, дзе пануе смутак. Ад самага пачатку грамадска-палітычнага крызісу у Беларусі каталіцкі касцёл заклікаў вырашаць узніклыя праблемы шляхам дыялогу і заклікаў да малітвы, памятаючы пры гэтым пра словы Хрыста, што без яго нічога не зможам зрабіць. 18 жніўня у мінскім касцёле святога Сымона і святой Алены, вядомым як Чырвоны касцёл, адбылася міжкарэлігійная малітва ў інтэнцыі мірнага вырашэння канфлікту ў грамадстве. Занепакоенай складанай сітуацыяй у нашай краіне папа Францішак заклікаў да дыялогу, спынення гвалту, павагі да справядлівасці і права з мэтай мірнага вырашэння крызісу. Галоўным нябесным апекуном каталіцкага касцёла ў Беларусі з'яўляецца святы Міхаіл Арханёл, пераможца злога духа. У нашых касцёлах штодня чытаецца адмысловая малітва праз яго заступніцтва. У складанай сітуацыі, усведамляючы адказнасць за нашу будучыню, якая ляжыць на кожным з нас, звяртаюся да вернікаў і да ўсіх людзей добрай волі з просьбай у верасні аб асаблівай малітве пра заступніцтва святого Арханёла Міхала у інтэнцыі Беларусі, спынення эскалацыі канфлікту і хутчэйшага вырашэння крызісу. Удзельнікаў малітвы
а до всього серця благословляю. Підписав арцибіскуп Тадеуш Контрусевич, митрополит Мінсько-Могилевський, старшиня конференції католицьких біскупів Білорусі. Повстанем визнати нашу віру. Віру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усего башного и небашного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, верующими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел из неба, и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядись праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Раз Єсуса Христа, який з'являється для нас дорогою, правдою і життям, вознесем до Бога наші покорні молитви. Молимся за святый костел, как идучи за Иисусом Христом, и Он с непохищенной верою вытравил все выпробования. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за духовенство, как свою мудрость оно черпало с крыницы Божьего Слова. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, кто не виконує Божих заповідей, как яны уважили у их добрыню, клопот и любовь Небесного Отца. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, які покутують от п'янства, как яны знайшли у себе силы для переодоления своей слабости. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за неверуючих людей, как Христос, якого яны еще не приняли у своє серце, переменил их життя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних на этой Евхаристии, как мы завсюду шукали Божию волю и умели ее выполнять. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся даже життя вічного для наших близьких померлих, особливий спосіб за святої пам'яті Ядвігу, Олександра, как добро Бог приняв до супольності збави. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за детей и молодь, за наставников, выхователей, катехетов, о дарах Духа Святого на час нового навчального, катехетичного года, коли це час був часом спробу зростання гармонічного наших дітей і молоді. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о даре супокою, миру, єдності, справедливості для нашої країни. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. И утешение нашего сердца проставим просьбы, интенции, за кем сегодня приходим на эту Евхаристию. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Добрый Боже, Ты постоянно наполняешь нас своими дарами. Учини, как мы, праз познание Твоей добрыни, научились любить Тебя. Праз Христа нашего. Аминь. Спел номер 201. Дай свет,
ахвяру прийняв Бог, Отець Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Боже наш Ойче, прозмот святой ахвяри, дари нас Твоєю ласкою, как у нас сповнилася справа збавлення, яка здійсняється на святейшем сакраменті, праз Христа Пана нашого. Пан з вами. Уговору серце. Подякуєм Пану Богу нашому. Справдиводна и справедливо, слушна и избавленна, как мы завсюди и всюди Тебе складали подяку, Пане святый, Отче всемогутный, вечный Боже, праз Христа Пана нашего, бо Он з литости до грешного человечества народился с Панны Марии, праз свою муку на крыже вызволил нас от вечной смерти, а про свое з мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому за анёлами, арханёлами и усими святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними вскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна вышнюю, благословленный Твой, кто приходит в имя Пана, осанна вышнюю. Собравний Боже, Ty święty, krynica усілякої святості. Тому єдності з усім Костьолом у перший день тижня, коли Єсус Христос у воскрес и спасал на апостола Духа Святого. Праз Христа просим Тебе, всемогутный Боже. Освети Тебе, дары росою Духа Твоего, каменной станися для нас, телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на нож, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Podobnym czynem po wieczerzy udział kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom, кажучи: «Берите и пейте з его все, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповедания, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таинница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Wspominaючи śmierć z mертвых powstania Twojego Syna, oferuję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Дякуючи, что чинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одном. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiany po всім світі, udoskonale u любові разом з Папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем і всім духовенством.
Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які поснули надію на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з грехового світу. І дозволь йому бачити світло обличчя Твоєго. Прошу Тебе, змилуйся над усіми нами. Как мы заслужили удел в житті вічному, єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом и Пречистым Обранником, со святым Апостолом, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом, другими всеми святыми, які справедливо подобалися Тобі. Как з ними мы хвалили и прославляли Тебе. Про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже, Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, нас научил наш Пан Иисус Христос. Czekali spełnienia szczęśliwej nadziei, przyjście zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Бог Твоего благодарства и мост и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Прошу, не зважая на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарите успокоем и едность. И живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Спокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокоя. Щасливая, покликана на вечеру Ягону. Пане, я не вартий, как Ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Яка велика добриня Твоя, Пане, яку Ти заховав для тих, хто боїться Тебе. Номер 22. Целый круг Христа.
Тіло кров Христа. Тіло кров Христа. Спів номер 31. Спів номер 24. Молимся. Боже, дякуючи Тобі за прийняти свого стола у христичний посіла. Учені просим, как гэтый святый сакрамент умоцовал нас у любові і захватив до служення Тебе, разучинки любові до ближніх, праз Христа Пана нашого. Сейчас Пилатский еще послушайте душпасторских объявок на 22-ю неделю звичайную. По-перше, дякую за супольне сьогоднішню нашу молитву. Дякуємо тим, хто цього тижня прибирав нашу капличку, за складене керування, за допомогу в різних справах, життя нашої парафії.
Дякую за ахвяри, які складаються на справу будови костьола нашого. Завжди можна це буде учинити після святої імши. Особливо хочу подякувати шефам, скаутам і скаутам, так само шефам Волчанят і Божих коробок за проведення летників. Уже в опошній ще місяць поспіли ми зробити ці виїзди. Думаю, вони вельми плавні і потрібні були на нове як-то розпалити цей огонь життя такого. Думаю, що вони пройшли вельми добре і за ваше служення щиро вам дякую. А на цьому тижні літургії ми відзначаємо. У четвер, 3 вересня, успомнить святого Григорія Великого, папи і доктора Костьола. На цьому тижні припадає перший четвер місяця, день, коли ми в особливий спосіб молимося у інтенції покликання до святарства і монашого життя. Запрошуємо всіх до цієї молитви, особливий спосіб літургічну службу алтаря разом з батьками. Ми просили, як з нашої парафії, з тих хлопців, які служать, чи тих дівчат, які співають хором, Бог кликав до служення у своїм костьолі, саме ось у монашському житті та святарському. На перша п'ятниця місяця, так само на цьому тижні, День молитви на Святейшего Серця Пана Єсуса, пам'ятаємо тим, що є завжди додаткова свята імша 12 годині, і можливість скористатися сакраменту сповіді додатково ще тих, хто практикує перші п'ятниці місяця. І так само запрошуємо на всеночну адорацію у інтенції оборони життя і сім'ї, яка відбувається кожного разу у першу п'ятницю місяця в нашій парафії. Адорація почнеться після святої імші о 19 годині і буде протягуватися до 8 години раніці. Так само перша субота місяця, день, коли молимося до Святейшої Панни Марії. Наступна неділя – це перша неділя місяця, тому у 13:30 імша свята інтенції живого ружанця нашої парафії і формаційна зустріча після цієї імши. А інтенція живого ружанця на вересень будемо разом молитися, а тим, як діти, молодь з наших сім'їв, з нашої парафії, переживаючи цей год формаційний, катехетичний, так само розвивалися інтелектуально, розвивалися духовно, помножали свою віру, ну і далі молимося Отцу на ті Божій справі будови нашого парафіального костьола. Я хочу вам припомнити і нагадати тим, що з 1 вересня переходимо на зимовий розклад набоженства нашої парафії. Ну, до зими ще трошки, але вже ось цей розклад буде зимовий. Це значить, що у неділю святої імші у 9 годин, у 10:30, о 12 годині, у 13:30 і вечором о 18 годині. У суботу о 8 годині раніці, о 19 годині вечора, і у будні дні о 7 годині і о 19 годині. Просим детей и батьков познакомиться с раскладом катехезы на новый 2020-2021 год. Это вельми важно, как мы так увійшли одразу в этот катехетичный год, а не шукалися там один взаємно там, до полового года, бо час вельми хутко утікає, вельми важно, як ми як мага хутчей могли розпочати уже готові науку і формувати наших діток. Тому катехез розпочинається 7 вересня для всіх, а проча тих дітей, які у цьому році приступлять до першої комунії. Ну, як відаємо про пандемію, була відкладена перша комунія, не була ще у маї, тому буде у кастричнику, але до цієї урочистості треба підготуватися. Тому для перших комунійних дітей, які у цьому році будуть, не у наступному, а у цьому, просто до першої комунії, катехез розпочинається вже на цьому тижні, це значить завтрашнього дня. Я найбільш щасливий. Тому чим маю додатковий ще одну зустрічу принаймні. Ось. І так само керуємо наше слово до батьків, тих, які, може, сім'ї, які нові появилися в нашій парафії, ті, які ще не ходили на катехезу. Це вельми важливо, і це ваша відказність за ваше релігійне виховання дітей, які ми хочемо вам допомогти в цьому. Тому обов'язково, коли хтось приїхав в нашу парафію або знайшов це місце до молитви, будь ласка, не утікайте після святої імші, але запишіть своїх діток на катехезу. І коли є якісь питання, коли не отримується щось, бо розклад вже вивішений, він вже є на нашому сайті, на нашому об'яві, коли щось не пасує, будь ласка,
Nie думайте так, что jak nie pasuje, to w tym godzie my nie będziemy chodzić, ale zwróćcie się do nas, my na pewno znajdziemy wejście. Czasami jest проблемы, как водить детей. У нас есть волонтеры, молодь, которые будут водить ваши дети на занятия, водить. Коли jeszcze jakieś sprawy znajdziemy wyjście, warto, как мы пошукали. Wiecie, że czasami, конечно, trzeba będzie może czegoś odkazać, odmówić. Nie bez tego, ale думаю, w większości все takie problematyczne te sprawy wyrażalne. Тому, коли ласка, і навіть коли ти już хто ходив вже на віразу, бачите, що є якісь там перешкоди, коли ласка, подойдите до нас, порозмовляйте, напевно, щось там вирішить. Новий год, формаційний, тут катехетичний, це так само початок наших душпасторських формаційних зустріч у різних групах. І це новий час, так скажемо, набору. Тому запрошуємо всіх тих, хто хотів би з хлопців, odważnych, які хотіли би служити при алтарі. Ласка, запрошуємо долучитися до літургічної служби алтара. Можна розпочати у цьому годі про вашу формацію, кандидати в міністранти. Запрошуємо так само у дитячі, молодіві хори, так само у наш парафіальний хор. Так само у всіх, хто хотів би співати. Альона шеф тут каже, що miejsca nie ma, ale my znajdziemy. Ja кажу, подойдите до нас, будем решать эту проблему, расширять. Хоры наши, так как все поместились и прославляли Пана Бога. I tak samo, kiedy kto zaciekawiony долучиться i formować waszych dzieci, wychodzić u skautingu, tak samo można i to uczynić. W ten czas, właśnie wierzchni, to czas, kiedy nabieramy nowe grupy i wielmi dobre. Это так само не откладывать, а уже одразу нас подойти и звернуть на это увагу. Ну и всех разных справок. Все, что вам цікавить, ласка, не откладывайте это, не ховайтесь, не бойтесь. Все можно донести, поразмовлять и знайти выйти. Так само, напевно, вы ведаете и користались шматко з вас. Była навчимось в нашій парафії вивчати польську мову. Кількість жадаючих з кожним годом зростала і, скажімо, потреба ще увеличилася. Тому цього года у нас повстала польська школа ім'я Яна Павла II на базі нашої парафії. Так само, хто зацікавлений, можна буде долучитися, записатися в її і користатися. Це і дошколята, і школьники, и старших классов, так само и для дорослых есть занятки. Больше подробно надо с объявом мы маем, так само там есть телефон, где можно по телефону, у нас подойти, еще мы больше подробно раз тлумачим, и там у всех зацікавлених запрошаем. Когда наступная неделя, мы будем охвяровать наши збирать на духовную семинарию у Гродні міждецизіальною. В якій вчиться так само наш клірик Олександр, а які так само з'їжджають на цих тижні, вертаються до учоби, і хочемо йому подякувати за цей час, літа, який проводив тут у нашій парафії, допомагав нам у різних справах, так само мав практику у кафедральній костьолі тут у Мінську, клірику. Дякуємо, так само жадаємо цей час, ось формаційний, був часом не тільки твоего интеллектуального познания, прежде всего возрастания веры, такие приязности до Бога, Иисуса Христа, які історно тобі так само кличуть, іди за мною. Тому нехай ці слова звучать у твоєму серці, і кожного дня ці слова Богу відказує так. Ну, а ви підтримайте всі так само на його в молитві. Першу молитві, звісно, пам'ятайте о ним завжди, бо це вельми важливо. Ну і кожного второго каплиця відбувається на божество, про заступниця святого Антонія Падуанська, кожну святу запрошує на божество до святого Юзефа, і головна інтенція, яка з'являється самобудова нашого костьола. Коли ми сьогодні вже читали цей зворот ксенза арцибіскупа до молитви, і є певна програма, поки що така скорочена, але вже маємо певні такі пропанови, odnośnie tej modlitwy. Po pierwsze, że odbędzie peregrinacja figury świętego Archanioła Michała u 4 katedr w Grodnie, Pińsku, Witebsku i Mińsku.
больш ужо падрабязна, як эта праграма ў гэтых катедрах будзе адбывацца яшчэ, будзе пададзена пазней. Таксама адбудзецца агульнабеларуская навенна да святого Архангела Михаила з 20 па 28 верасня. Тэкст гэтай навенны ў малітоўніках Тош'яр Бог. І таксама заахвочваецца кожны дзень з 1 па 29 верасня мы маліліся перад святой імшой секвенцыя да Святого Духа. Вось гэта і таксама мы тут будзем разам па раз у дзень прынамсі вось на гэтай цэнтральнай імшы святой, калі гаворка ў нядзелю о 12 гадзіне будзем гэта чыніць. І таксама пасля святой імшы ружанец са святым Михаилом Архангелом. У нашай парафіі ўжо ружанец мы таксама молімся на працягу гэтых апошніх тыдняў у інтэнцыі нашай краіны, заўсёды пасля вечаровай святой імшой перад тут нашим крыжом, тому заахвочваем, запрашаем да супольнай гэтай малітвы. Да гэтай жонцовай малітвы будзем дадаваць малітву да святого Михаила Архангела за айчын. Вось і кожную пятніцу месяца цэлебрацыя фатымнай святой мшы праз заступніцтва святого Архангела Михаила. Вось гэта такія прапановы, з якія мы ўжо некаторыя ўжо цяпер ўжо чынім, молімся на гэтай малітвы яшчэ дададзім. Ну і таксама апроч гэтай ружанцовай малітвы таксама запрашаем да адарацыі на свяцейшага сакраменту кожны дзень о 18 гадзіне в нашай капліцы ёсць такая магчымасць. Ну і таксама яшчэ адзін дэкрэт, які выстасаваў ксёндз арцыбіскуп Тадeusz Andrusiewicz, які касуе, спыняе, то есть іначай, спыняе дзейнасць іншага дэкрэту, які быў выдадзены 20 сакавіка 2020 года. І гэты дэкрэт, які нам дазваляў, даваў дыспензу ад удзелу нядзельнай і святочнай святой імшы. Цяпер гэта дыспенса, можна сказаць, анулюецца, адклікаецца, і таму кожны з нас цяпер мае абавязак, як і заранёў, гэта права наша хрысціёнае, якое нам тлумачыць тым, што кожна нядзеля, кожна абавязковае свята, кожны хрысціянін мае абавязак удзельнічаць святой імшы, і нас гэта ўжо памятаеце. Столькі аб'яваў, вельмі шмат, але давно мы не виделіся так усе разам, таму будзе шмат што сказаць. Сёння яшчэ тут дзеткі з заплечнікамі чакаюць, і не толькі дзеткі, тут заплечнікі пан Віталь таксама мае свой. Напэўна, усім за хвіліну мы асвяцім вашыя кніжкі, ваши дзённікі, прылады, якімі будзеце пісаць, вучыцца, але ў асаблівы спосаб паблагаславім вас. Посвячэнне гэта добра, але найважнейшае благаславенне, якое хочам вам удзеліць на гэты новы навучальны год. На пачатку навучальнага года мы прыходзім у касцёл, каб прасіць об даре Духа Святого для детей, бацькоў, настаўнікаў і катэхетаў. Мы верим, што толькі дзякуючы святому Духа Святого мы можем познать правду про Бога, свет и про всех нас. Молимся. Боже, Отче Всемогутный, храница життя и мудрости. У святым Христе Ты учинил нас своими детьми и живыми членами Костела. Глядь собраних тут детей, які на початку нового навчального года просять от Твоих благословений. Освятли их розум своим святлом и запали их сердце огнем Духа Святого, как они познавали правду и по прикладе Твоего Сына возрастали в мудрости и любови. И разом с всеми нами учились прославлять Тебе в супольности Костела. Благослови собранных тут детей, наставников, выхователей, катехетов и принесены ими школьные прилады, как с их допомогой они лепш спастигали правду, добро и прохожость у створенном Тобой свете. Праз Христа, Пана нашего. Аминь.
Ну і на той час прийміть горде благословення. Pan z wami. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie u pokoju Chrysta. Święty Archanioły Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутністю Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амінь. Najświętniejsze serce Jezusa, Змилуйся над нами, беззаганне серце Марії, будь нашим порятунком, Święty Archanioły Michale, молися за нас.